добре все йшло до початку повномасштабного. Тут Європа, прогрес, типу, все розвивається, щось будується. І такі локації дуже цікаві. Вони саме відкривали Луганську область трохи з іншого ракурсу. Мені до першого блокпоста, далі розстріл або підвал, і все. Бігли під обстрілом градів. Ми проїхали Сєвєродонецьк, Лисичанськ, всюди дим. Смог, все навколо горить. Були випадки, коли там було зґвалтування, знущання. Як тільки доокупують Сєвєродонецьк, я туди поїду. Період 13-12 рік і раніше, тобто перед першою війною, то це був таке трохи сумне місто, яке застрягло десь в 90-х, там, початку, 90-80-ті роки. Типу, воно не розвивалось, все якось було таким нудним і сірим. Але вже ближче брати 16-й рік, 17-й, коли було деокуповано воно, то дуже пішов серйозний прогрес в плані будівництва, будівництва парків, доріг. Для багатьох там сєвєродончан було, коли зробили з бруківки доріжки майже по всьому місту, це було типу вообще шоком культурним. Почав бізнес розвиватись. У мене багато хто з знайомих якраз за допомогою грантових проєктів в 16-му, 17-му, 18-му почали відкривати бізнес, розвивати його. І ну, доволі добре все йшло до початку повномасштабної. А далі, звісно, було набагато сумніше. В Луганській області я вважаю, що до якраз 16-17 року, коли оцей прогрес почався з будівництвом, з розвитком, був приблизно 60 на 40. 60 проукраїнський і 40 – це типу, більше тих, хто до Росії. А вже 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, навірно, рік навіть, то прогрес змінився, напевно, десь до 75 на 25. А що цьому сприяло, як думаєте? Дуже багато людей мали або знайомих, або родичів, які були в окупації. Ті родичі, коли вже ну якось стабілізувалась лінія бойових дій, вони почали приїжджати. Ну, понятно, ці бабушки-гастрольори, які там, типу, пенсії там і там оформляли. Люди, які приїжджали там знімати гроші, отримувати якісь послуги, дітей там прилаштовувати в школи, прилаштовувати на вищу освіту і так далі. Вони приїжджали, бачили прогрес. І такі, типу, а в нас не так. І вони почали навіть відкривати очі тим людям, які жили в Сєвєрі, в деокупованому, в українському Сєвєрі. Вони почали відкривати очі цим людям, кажучи, ну, типу, дивіться, у вас, типу, тут Європа, прогрес, типу, все розвивається, щось будується, у вас нормальні зарплати, у вас нормальне відношення. Піднялась трошки зарплата, люди почали їздити замість матушки Росії, почали їздити в Європу, почали бачити, як живуть люди, почали приносити зміни в місто. Період ковіду на мене, напевно, найбільше повпливав саме для зйомки міста, тому що ну, почався ковід, хотіли за кордон, але виїхати варіанту не було, бо всі обмеження і так далі. Ну, що робити? В той момент багато хто почав досліджувати Україну, а чому би не дослідити свою рідну область? Тим більше, в мене були деякі проєкти. Це був один з грантових проєктів з міжнародної організації з міграції, де я ну, через відео і зйомки відкривав Луганщину з нової сторони. Тобто я там обрав певний перелік альтернативних таких локацій, які можна порівняти з якимись красивими локаціями України чи світу. Там, наприклад, у нас було озеро в лісі Дубовому. Воно дуже схоже на Синевір при зйомці з дрону. В мене є там кадри майже зимові, коли воно замерзло і ще трошки листя залишалось. І воно прям ну, дуже прикольно виглядає. І такі локації дуже цікаві. Вони саме відкривали Луганську область трохи з іншого ракурсу. Не з цього сторони міфів про те, що це Луганська, Донецька область – це заключені, це шахти, і всі люди з низькою соціальною відповідальністю. І багато хто з тих, хто дуже давно виїхав за кордон, і вони попали на мої відеоролики, попали на фотографії цього проєкту, а вони сказали, вау, типа,
Я для себе відкриваю Луганську область, відкриваю Сєвір з нового ракурсу. Якби там була така можливість там 5-7 років назад, можливо, я би типу і не поїхав, бо мені здавалось місто сірим, унилим і так далі. Відчували всі, що якесь напряження відбувається, але ніхто, ну, не вірив. Ну, типу, коли в тебе 8 лет війна в 15 кілометрах від тебе, і вона в будь-який момент може вспихнути в щось більше. Потім було це прийняття території до Росії, це визнання. І типу, люди такі, ну, прям напряглись. Були ті, хто навіть там виїжджати почали. Я виїхав 24-го, мені рано вранці, я навіть не пам'ятаю, буквально це перші обстріли почались по Україні, по території України. Мене розбудила мама така: давай, вставай, збирайся, треба їхати, війна почалась. А в мене мама, ну, дуже така жінка емоційна. І я іноді не сприймаю її такі фрази. Я кажу: мам, я спать. Виключив телефон, і через декілька хвилин мені позвонив знайомий з правоохоронних органів і каже: збирайся, збирай родину, збирайте речі і постарайтесь як можна швидше виїхати як можна далі. Я не можу всього сказати, але буде щось серйозне, і цивільне населення, воно буде заважати. У мене дуже довго бабуся з дідусем залишались в Сєвірі. Були знайомі, які дуже довго залишались там вже 10 березня, там вже коли місто просто вже стирали з землею, рівняли. Ну, з жахом розказували про те, які були жорсткі обстріли саме по місту. Якщо не помиляюсь, він десь 15 березня виїхав, то вони вже на маршрутку, яка ховалась за будинком, бігли під обстрілом градів. Він каже: я схопив дитину, в нього син 6 років, за іншу руку дружину. І ми бігли і просто чули, як лягають гради ближче, ближче, ближче. Спочатку перші прильоти були в школу, де вони в сховищі сиділи. Далі все ближче, там по гаражах, потім ще ближче в дім. І вони забіжали за цей дім, і вже їх чекала маршрутка. І якраз в цей момент стих обстріл, і вони дуже швидко виїхали. Ми якраз в цей час, там всіх знайомих, ми вже виїхали в той момент в Чернівецьку область з батьками. І ми там всіх знайомих там телефонами зв'язували з волонтерами, з евакуаційними всякими маршрутами, шукали потяги, шукали там людей, які на машинах виїжджають. Там були пабліки сєвєродонецькі певні, в яких там викладали: там їду, в мене там 4 місяці, там заберу жінку з дітьми, чи там заберу сім'ю, чи ще когось. І ми знаходили так от на таких контактах, сконтактовували там знайомих, мало знайомих, там потім там до нас там знайомі через знайомі почали доєднуватись. Бо Сєвєродонецьк, він хоч і був десь 250 тисяч населення, але це типу маленьке село, де всі один одного знають або мають знайомих через знайомих. З останніх таких ярких спогадів про Сєвір було розмова з дідусем з моїм. Він дитина війни, пам'ятає деякі жахи війни Другої світової. У мене була саме довша, напевно, розмова по телефону з ним в житті, коли він розповідав, як вони виїжджали з Сєвіра. І він каже: ми їдемо годину, ми проїхали Сєвєродонецьк, Лисичанськ, всюди дим, смог, все навколо горить, всюди чутно обстріли, артилерія, розриви, люди всі жахаються. А перед цим планували виїжджати післязавтра. Завтра мали отримати пенсію в Льодовому палаці, який знищили, до речі, росіяни. Там був гуманітарний штаб. Вони мали завтра отримувати пенсію і післязавтра виїжджати. Але щось їм стрільнуло в голову, і вони там пішли сьогодні зранку, отримали пенсію, а на ранок цей гуманітарний штаб обстріляли градами. Тобто я відчував, як мій дідусь знаходиться в стані емоційного, максимального напрягу, шоку. Бо я знаю його як людина, яка, ну, видає мінімум емоцій, в якої завжди все добре, якби все погано не було. І тут він починає розказувати ледь не із сльозами, що відбувається і що він бачив. І тому для мене це було дуже таким ярким спогадом, напевно, одним з найтаких ярких спогадів за час спочатку війни. І вже потім, коли я
почав бачити перші кадри зруйнованого міста, це було, напевно, другим шоком. Коли ти бачив там кожен дім, кожен цей райончик, ти там обходив його, облітав на дроні мільйон разів, багато там знімав чого і там кого в цих районах, і ти бачиш, що це просто шматок обгорілого каміння, зруйнованого повністю. А чи залишилися у вас знайомі, які досі залишаються в місті в окупації? В самому Сєвєродонецьку прям знайомих таких, щоб я міг сказати, що це знайомі, ну, в мене нема. Є в області, які залишились з літніми батьками, які були нетранспортабельні. Одна з них – це молода дівчина. І вона розповідала про те, що вона підстриглась під хлопчика, не фарбується, не робить манікюр, бо дуже часто там буряти, кадирівці, вони якраз чіпляються до таких дівчат. Були випадки, коли там було зґвалтування, знущання і так далі. Фотографію архівну з Сєвєра виставив в Інстаграмі, і там один знайомий мій з Харкова пише: «Ти що туди поїхав?» І я кажу: «Ну, мені з моїм досвідом роботи, журналістика, МВС, знову телебачення, ну, мені до першого блокпоста, далі розстріл або підвал, і все». Всі мої там знайомі, колеги знають, як тільки деокупують Лисичанськ або Рубіжне, мені треба туди на максимально близько приїхати, бо Лисичанськ на горі, і деокупація Сєвєродонецька буде впродовж там декількох днів максимум, тому що з Лисичанська Сєвєродонецьк як на долоні. Він настільки відкритий, що ти можеш бачити, ну, абсолютно будь-який рух з мінімальними затратами. Тобто той самий дрон підняти в Лисичанську, і в тебе Сєвєродонецьк взагалі проглядається кожна вуличка. Зробити купу зйомок. Маю знайомих в аеророзвідці, які готові там посприяти, познімати на дрон. І друге, такий план – це місто до початку повномасштабної, місто після того, як його знищили, і третій етап зйомки – це коли місто відновиться. А я впевнений, що з часом, можливо, це не станеться настільки швидко, наскільки багато хто хоче, але я впевнений, що з часом місто відновиться, і воно стане дуже красивим знову, можливо, навіть краще, ніж було, і набагато зеленіше, ніж було. Я сподіваюся це. І тому я маю на меті 100% туди поїхати, подивитися, що там відбувається, і обов'язково зняти, щоб показати всім моїм знайомим, які з Сєвєродонецька, бо багато хто виїхав за кордон, виїхав на інші там материки, там, в США, в Канаду, багато куди повиїжджали, і це заради того, щоб вони все побачили на свої очі і побачили, як місто змінилось під окупацією, мені дуже хочеться туди поїхати.